Інфекційні хвороби, неможливість пити та вживати в їжу. У невеликому закарпатському містечку Чоп проблема з якістю води, яка надходить через міський водогін у людські домівки та на підприємства. Дуже-дуже страшно. Пити неможливо. Купатися, то навіть посуду мити неможливо. Дуже погано. Кажуть, я не була вдома. Кажуть, що якась не можна пити її. Я не знаю, що там є, але вонюча і всі боліють. Всі поголовно. Я не знаю, що там у тій воді є. І з перебоями страшними, і не знаю. Яка я в ріці мутна, така і в крані. Ну. Ну, погана вода, дуже погана. Вона мутна, а пити її в сирому виді ніхто не п'є. Обично ми беремо, купляємо воду, ця, що продається. Проблема з якістю води у Чопі виникла давно і періодично нагадує про себе масовими захворюваннями місцевих жителів. У нас своєї води немає ще, тобто міської води немає ще. Вода в нас йде з залізниці, з водича 5. От. Ну і постійно люди страждають від цього. То вона неякісна, потім всякі різні палички знаходять. Зафіксовано в міській лікарні багато випадків іменно кишкових розладів. Карпатським лабораторним центром, то, що було на базі санепідемстанції, було дібрано взірці, вони не відповідають нормам питної води, дуже сильно не відповідають. Була зібрана комісія ТБНС, на якій міська, на якій постановили, ну, по-перше, забезпечити організації питною водою необхідним кількістю. Це дві школи, садочок і лікарня. Причина неякісної води – старі труби, які постійно рвуться. Водопостачальник, представники железної дороги, понімає і проаналізував то, что за последнее время они сделали, какие средства инвестировали в реконструкцию, модернизацию. Мы поняли, что это как минимум не то, что недостаточно. Это подсказало нам искать другой альтернативный вид подачи воды. Тож, аби покращити ситуацію з якістю води, вирішили облаштувати станцію водозабору у міському парку. У грудні 2016 року була готова проєктно-кошторисна документація, отримали позитивний висновок, зареєстрували у Міністерстві регіонального розвитку. Що дозволить нам в наступному році розраховувати на определені денежні средства для запуску на определенно першому етапі водозабор. Як мінімум ми зможемо мати воду. А наступним етапом буде подача води у міську мережу.